румунський спортсмен з Евтона Іван. Це бронзовий призер чемпіонату світу по уніфайту 2008 року. І він переможець чемпіонату Румунії по міксфайту 2009 року. Тобто свіжачок, як кажуть, то з одного корабля, з одного бала на інший корабль. Ви бачите, як румунського спортсмена ви можете побачити, він трохи менший на зріст і трошечки в нього є така залисина маленька, і він зараз знизу. А саме зверху це Василь Новіков. Він, до речі, чемпіон світу по панкратіону 2007 року, чемпіон Європи по панкратіону 2006 року і багатократний чемпіон України по панкратіону взагалі-то Василь Новіков. Він зараз опинився, на жаль, внизу, і румунський бієць, от бачите, зараз не може ось так от, роздвигаючи ноги, намагається просто залізти на нього. Ну і, звичайно, як ми у минулому поєдинку, це збити дихання і почати свої серії ударів в голову. Отже, зараз він вирішив залізти з іншого боку на спортсмена, і думаю, що так, йому буде зручніше. Я думаю, що його досвіду ось. От така ситуація. Я пам'ятаю, що я теж спостерігав один турнир, де один спортсмен виграв поєдинок удушаючим прийомом на голову ногами. Тобто він точно так же, як зараз, захватив голову і просто задушив. От бачите? Бачите, як це буває? Так, давайте, хлопці, пограємося, це так можна сказати, спостерігаючи на них. І суддя сказав: не чекайте, будь ласка, тому що один з спортсменів опинився під канатами. Це означає, чи захопився за канати, чи оказався за територією ринга. А це означає, що бій починається зсередини рингу, і хто був внизу, тот і лишається внизу. І яка була саме захват, який був саме захват, точно так же все і продовжується. Іноді, ну, можна сказати, що іноді ситуація не... Ох ти, пропустив українець щойно просто прямий удар у щелепу, чи може у ніс, от і зараз. Але вони не сильні, і це означає, що румунський... Бієць Іван Завтони, ось зараз виходить, він зверху, він зараз буде починати стрімкий удар, але не влучає, тому що українець працює дуже непогано, працює ногами і відштовхує тулуб румунського спортсмена якомога далі. І зараз українець знизу, і румун намагається просто руками, я б так би мов, марнувати обличчя українця, але нічого не виходить щодо ударів. Тому, ох ти, ви бачите, як все, ось так, як все буває, ось такі маленькі моменти, і Україна вже зверху, пробачте, може за такі вислови, але... Так я чи реалізує точно таку можливість українець, щоб опинившись зверху? Ні, бачите, не виходить. Він просто не знає, як зайти. Тому що Завтони теж непогано працює. Ну, напевно, в Румунії навчили його, як правильно працювати ногами, коли лежиш. Опа! Ось це захват ноги. Це больовий захват ноги, і українець зараз буде реалізовувати свої. Так, ви бачите, що він робить? Він просто вигинає, виламує колінний сустав для того, щоб румунський спортсмен сказав все-все більш не потрібно і таким чином отримуючи перемогу. Ну, якщо так далі буде йти. Так, ви бачите, румун просто не падає у вічі. Він точно так же захопив ногу українського спортсмена і намагається зробити точно такий же больовий захват. Хто із цього захвату, із цієї бійки опиниться в більш привабливій ситуації, ми можемо тільки спостерігати з вами. І я думаю, що от в таких позах вони не можуть довго пролежати, тому що, якщо, ви бачите, ніхто з них не хоче опинятися у програші. Так що, бачите обличчя, всі терплять майже нестримну біль і продовжують. Але суддя, у судді є якісь поради щодо того, хто буде робити наступні дії щодо... Ні, я тут не зрозумів, що саме хотів сказати суддя, і чому вони не продовжують робити больові захвати. Але все продовжується, певний проміжок часу пройшов, і я розумію, що румун не знає, що робити в цій ситуації, але ось так, я бачу, вже знає, тому що українець намагався вскочити і встати, але нічого не вийшло, і Завтони, він намагається просто зверху бити руками по голові. Ось так їм. І хотів убіжати українець, щоб встати, але нічого не вийшло. Звичайно, убіжати це, я маю на увазі те, щоб встати в позицію. І саме що відбувається, це знов таки вони вирушають за межі самого рингу. І, звичайно, суддя каже, давайте з вами будемо переміщатися вже на середину. І тут продовжувати, я нагадую вам, що 5 хвилин і 2 раунда. Так, суддя каже про те, що... Один не має робити заборонених ударів і рухів, але ось отак
такий, ага, бачите, от нога точно так стояла, суддя все пам'ятає, він дивиться, як було. І бачите, такі дві руки коснулися до спортсмена, це означає, поїхали, продовжимо. Ось захват ніг. Звичайно, українського спортсмена він же так робив. Ось таким чином не підпускає. І гонг. Гонг розподіляє все на свої місця. Тобто ні до чого ніхто не дійшов. І він завтомлений. Даже румунський спортсмен намагається, тільки щойно намагався підняти українця для того, щоб, ну, це начебто такий, знаєте, жест дружніх стосунків, то що ми спортсмени, але ми не вороги. Отже, бачите, вони розмінялися такими маленькими ударами перчаток, кажучи про те, що ти готовий і я готовий, ну поїхали далі. Такими рухами бокова стойка румунського спортсмена і такі підпригуючі рухи показує на те, це ще психологічні бувають факти, тому що ти дивись, я не втомився, я можу ще багато, а те, що українець трошечки втомився і зараз намагався зробити удар ногою з розвороту в печінку, але нічого не вийшло. І я знаю, що такі удари дуже багато разів приносили перемогу своїм володарям. Ось так пропускає румунський спортсмен удар в щелепу, і українець не показує, що він живчик і не втомився. Він навпаки починає дихати переважно ртом. Це означає, що він втомився. Ну а завтоне намагається просто так по-боксерськи, так мов трошечки розмашисто. Я думаю, що там навички боксу є, але більш ну якогось, знаєте, змішаним єдиноборством, тому що я можу і так, я можу поборотися. Ось консультант, такий, котрий постійно підказує українському спортсмену щось на вушку сказав, котрий той так виставив ухо за канати. І, ну і через це, звичайно, ви бачите, що припинили двобій, і точно, як і він закінчився, продовжують. І, чи суддя пам'ятає, де коли хто поставив яку ногу, наприклад. О, бачите? Зараз суддя щось, зауваження якесь робить щодо того, хто бой. І кричить бой. Це означає, що ох, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чесно кажучи, от зараз дивлячись на те, у кого є переваги, ну я б так би мов, знаєте, що якщо у відсотках, то я, так би мов, зі 100%, якщо розподілити 50 на 50, то я б зараз віддав 60 на 40 у пользу румунського спортсмена, тому що він трохи багато, ну, трохи більше разів, ніж українець, був зверху. І якщо порахувати влучні удари, то у румунця їх було багатіше. От зараз він просто... Ви бачите, що... Зараз суддя зупиняє. Так, так, він зупиняє, тому що там український спортсмен просто відкрився і перестав відповідати. А це теж є дуже непоганий привід саме судді припинити бій. І зараз ми почуємо, що буде оголошувати ведучий. По правилам мікс-файта. Іван Завтоне, Василій Новіков. Второй раунд, 2 минуты 6 секунд. Нокаутом победу одержал наш гость из Румынии Иван Завтоне. Да, Иван Завтоне отримує тут перемогу і вважається, що нокаутом. Ну що ж, друзі, а ми переміщаємося вже к